Що несуть корови? Мій тато завжди продукує фантастичні ідеї, а остання, на мою думку, просто блискуча, хоча присутні, здається, не поділяли мого захвату. Якийсь час усі мовчали, розгублено перезираючись, нарешті озвався Ланселот. Ну, дорогенький, не так-то просто стати фермером, для початку доведеться оселитися десь за містом. Не збираються нікуди переселятися, категорично заявила мама. Мені тут добре, мені також, несміливо докинув я. Мене раптом вжахнула перспектива покинути рідний дім. Не засмучуйтесь, заспокоїв нас тато, переїжджати нам не доведеться фермерством ми будемо займатися просто тут. Це найбезглуздіша зі всіх твоїх безглуздих ідей, сказала мама. Те, що я пропоную, не зовсім фермерство. Це радше міні-фермерство, якась дрібна худібка, кілька курочок, грядочки з овочами. Так жила наша родина під час війни, зраділа бабця. Тоді я була ще маленькою дівчинкою. Ми вирощували овочі, розводили кроликів та курей. І мені дуже подобалося за ними доглядати. От бачте, просіяв татусь. Ми вирощуватиме власні продукти харчування. Садитиме якомога більше овочів, обов'язково посадимо курей. Мама розреготалася. Куди це ти зібрався висаджувати курей, хвермере? У грядки, звичайно, незворушно провадив тато. Саджаєш яйця у грядку, і з них виростають чудові кури. Головне, це вчасно їх зривати, бо коли в курей виростають задовгі ноги, вони розбігаються по всьому місту. Ви чули таке? Я ж кажу, що у тата фантастичні ідеї, він просто чудовий. Отже у нас будуть свої курочки, продовжував мріяти тато, і вони знесуть багато яєчок, а ще ми заведемо корову. Що там у нас несуть корови, брендочко? Корови несуть коров'ячі ляпки, мовила мама. А ти, Рональде, як завжди, верзешка знащо. Наш садочок занадто малий для корови. А якщо до кози не вгавав татусь, заведемо маленьку кізоньку і щоранку будемо струшувати з неї масло, сир, молоко та сметану, райське життя. У тебе якесь дивне уявлення про фермерство дорогенький, – зауважила мама. Скажу більше у тебе дивні уявлення про життя, тобі варто над цим замислитися. Дивні уявлення, частина мого шарму, грайливо усміхнувся татусь. Я вмію доїти корову, озвався раптом ланцелот. Бабця лагідно поплескала його по руці. У ланцелота надзвичайно умілі руки, мовила вона. Але у нас немає корови, здивувалася мамуся. Знаю, але думаю, що я із козою впораюсь. Я міг би навчити ніколаса доїти козу. Фе!» Не хочу я нікого доїти, запротестував я, але моє обурення проігнорували. Ми з ланцелотом могли б забирати молоко і робити для вас йогурт і сир, запропонувала бабця. А ще вам варто розвести овець, порадив ланцелот. Їх можна стригти, а з їхньої вовни в'язати одяг. Думаю, курей та кози нам цілком досить, перебила його мама. Я не йняв віри своїм вухам. Невже ми справді заведемо курей, кіс і все інше? А як же, кивнув тато, курей, кіс і носорога. Мама зітхнула Не звертай на тата уваги, Ніколасе. А як же, мовив тато, ігноруй мене, Ніко, а ще краще іди і починай грядки копати. Я казав, що мій татуш чудовий, забираю свої слова назад. Інколи він буває нітрохи не чудовий. Постривай но, Ніку, усміхнулась мама. Перш аніж візьмешся за грядки, поміняй близнятам підгузки. Щиро дякую. Здається, ви тут мене за раба маєте, правда? заскиглив я. Правда, відповіли батьки в унісон. Але виконати мамине прохання було нелегко. Малюки зникли, вони завжди кудись зникають, і мені здається, що вони це роблять навмисно. Врешті я вистежив сирочка у батьківській спальні. Він сидів у постелі і намагався натягнути на голову штани від татової піжами, приказуючи Ніцька, темна ніцька. Але де ж помідорця? Вона була у же кімнаті, сиділа на другій поличці в шафі для одягу. На другій поличці. Як же вона туди видерлася? Помідорця діставала мамин одяг, і діловита розкидала його по підлозі. Отже, мені, врешті-решт, довелося не тільки міняти малим підгузки, а ще й наводити лад у кімнаті. Я ж кажу, що я в цьому домі раб, але, попри все, я в захваті від ідеї створити фермерське господарство і не можу дочекатися її втілення.